Задовго до появи перших міст у суворих, неприступних горах народився рід, який не боявся ні висоти, ні хижаків. Дикі предки сучасних кіз підкорили вершини, де повітря розріджене, а кожен крок міг стати смертельним. Але коли людина запропонувала їм союз, спустилися з гір. Вони стали героями міфів, супутниками богів і основою перших людських господарств. Проте навіть через тисячоліття одомашнення у кожному їхньому погляді та в кожному божевільному стрибку досі живе дух диких скель. Ласкаво просимо у світ свійських кіз, тварин, які зберегли свою дику душу. Анатомія свійської кози є блискучим прикладом природної інженерії, підпорядкованої двом фундаментальним завданням – ефективному пошуку їжі у складних умовах та безперервному моніторингу простору для захисту від хижаків. І найбільш вражаючою адаптацією в цій системі є органи зору. Кози володіють унікальними горизонтально-прямокутними зіницями, які забезпечують панорамний огляд у межах від 320 до 340 градусів. Для порівняння, поле зору людини обмежується лише 210 градусами. Така оптична конфігурація дозволяє тварині мінімізувати світлові завади зверху і максимізувати збір інформації вздовж лінії горизонту. Завдяки латеральному розташуванню очей кози здатні контролювати периферійні зони без найменшого руху головою. Винятковим явищем є процес циклоконвергенції. Коли коза опускає голову до пасовища, очні яблука автоматично обертаються навколо своєї осі на кут, що перевищує 50 градусів у протилежних напрямках. Це складне механічне коригування утримує довгу вісь зіниці суворо паралельно лінії горизонту незалежно від положення тіла. Додатковий захист від засліплення забезпечують корпора нігра або ж гребінчасті вирости на межах зіниці, що виконують функцію природних сонцезахисних козирків. Візуальна картина світу для кози доповнюється специфічним сприйняттям кольорів. Будучи дихроматами, вони чітко розрізняють відтінки фіолетового, синього, зеленого та жовтого. Проте червоний спектр залишається поза межами їхнього сприйняття. Опорно-рухова система кози – це досконалий механізм для пересування по вертикальних та нестабільних поверхнях. В основі цієї здібності лежить унікальна структура роздвоєних копит. Зовнішній край кожного копита захищений надзвичайно міцним кератиновим шаром, що бере на себе основне навантаження та забезпечує довговічність, тоді як внутрішня частина представлена м'якою, еластичною, гумоподібною підошвою. Ця м'яка тканина буквально охоплює виступи скелі, створюючи колосальну силу тертя. Кожен палець здатний функціонувати незалежно, розподіляючи навантаження та адаптуючи площу контакту до кута нахилу поверхні. Окрім основних копит, безпеку пересування гарантують шпори – це рудиментарні пальці, розташовані вище на пастерні. Під час складних спусків вони вступають у гру як додаткові точки опори, запобігаючи ковзанню на вологих або сипучих ґрунтах. А тепер перейдемо від специфічних фізіологічних особливостей до загального зовнішнього вигляду кози. А зовнішність кози є не лише питанням естетики, а насамперед складним адаптивним механізмом. Залежно від породи, волосяний покрив може варіюватися від короткої, щільної шерсті до густого пухового підшерстя, яке з'являється з настанням холодів. Остьове волосся виконує захисну функцію, відштовхуючи вологу та захищаючи шкіру від ультрафіолетового випромінювання, тоді як нижній шар пуху створює повітряний прошарок, що утримує тепло тіла. Колірна гама шерсті також є результатом природного відбору, що забезпечує мімікрію або, іншими словами, здатність зливатися з навколишнім ландшафтом скель та сухої трави. Щодо габаритів дорослої свійської кози, то вони знаходяться в межах чітко визначених анатомічних норм.
Самці досягають ваги від 60 до 100 кг, тоді як самки важать від 45 до 65 кг. Висота в холці варіюється від 65 до 80 см. Ці фізичні дані гармонійно поєднуються з високою мобільністю. На коротких дистанціях тварина здатна розвивати швидкість до 30 км на годину, що разом із неперевершеною механікою щеплення копит робить козу надзвичайно ефективною в умовах складного рельєфу. Силует кози демонструє виражену спеціалізацію до життя в горах. Їхнє тіло компактне, але надзвичайно м'язисте з акцентом на розвинену задню частину, що забезпечує потужний поштовх при стрибках. Характерною деталлю зовнішності є борода. Це пучок подовженого волосся на нижній щелепі, присутність якої в обох статей підкреслює їхню соціальну ієрархію. Окрім візуальних ознак, важливу роль відіграють секреторні залози. Між копитами та в ділянці під хвостом у кіз розташовані спеціалізовані залози, що виділяють специфічний секрет. Ці феромонні мітки слугують хімічним паспортом, який передає інформацію про стать, вік та індивідуальні особливості тварини, дозволяючи членам стада підтримувати зв'язок навіть на значних відстанях чи в умовах поганої видимості. Порівнюючи свійську козу з її дикими предками та родичами, такими як безоаровий козел, можна помітити чіткі зміни, спричинені тисячоліттями одомашнення. Якщо дикі види вирізняються більшою масивністю, атлетизмом та здатністю розвивати швидкість понад 40 км на годину, то свійська коза стала компактнішою та витривалішою до різноманітних кліматичних умов. Її копита, хоч і зберегли механіку щеплення, стали дещо адаптивнішими до плоских поверхонь, тоді як дикі особини володіють значно гострішими краями копит для вертикальних скель. Також у свійських особин спостерігається більша варіативність забарвлення шерсті, що є результатом штучного відбору, на відміну від суворої камуфляжної палітри диких видів, яка забезпечує їм максимальну непомітність у скелястих ландшафтах. Екологічна пластичність свійського козла є безпрецедентною. Маючи походження з гірських регіонів Західної Азії, цей вид успішно адаптувався до екстремально різнорідних біомів – від спекотних пустельних зон Північної Африки до суворих високогірних екосистем Європи. Якщо поглянути на світову карту розповсюдження, можна побачити, що кози присутні на всіх континентах за винятком Антарктиди. Вони демонструють виняткову толерантність до дефіциту води та здатні ефективно видобувати енергію навіть із пасовищ надзвичайно бідних на поживні речовини. Їхня присутність простягається від сухих передгір'їв Близького Сходу до вологих субтропічних лісів Азії та високогірних плато Південної Америки, що робить їх одним із найбільш адаптованих до різних кліматичних широт копитних тварин у світі. Історія розселення кіз людством має безліч драматичних прецедентів. У минулі століття мореплавці часто висаджували кіз на віддалених безлюдних островах, наприклад на Галапагосах чи островах біля узбережжя Нової Зеландії, створюючи живі комори на випадок корабельних аварій. Цей акт призвів до екологічних змін планетарного масштабу. Потрапивши у середовище без природних ворогів, популяції кіз розросталися в геометричній прогресії. На островах, де рослинність еволюціонувала без травоїдних, ці тварини за лічені десятиліття знищували цілі види ендемічних рослин та змінювали ландшафт, перетворюючи зелені чагарники на пустельні скелясті плато. Це стало одним із найяскравіших прикладів того, як екологічна пластичність одного виду може радикально трансформувати біоми цілих архіпелагів. В українських умовах географічні особливості Карпатського регіону стали природним осередком для підтримки та розвитку популяції. Гірські полонини з їхнім специфічним мікрокліматом та багатим трав'яним покривом відіграють роль оптимальної екологічної ніші для розведення адаптованих місцевих порід.
Висока фізіологічна стійкість дозволяє козам успішно переносити різкі перепади температур та тривалі періоди підвищеної вологості, які є типовими для українського передгір'я. Тварини вільно почуваються на висотах, що перевищують 1000–1200 метрів над рівнем моря, де повітря стає розрідженим, а рослинність більш жорсткою та низькорослою. Здатність до життя на крутих схилах визначає спосіб життя кози. Вона обирає ділянки, недоступні для великих хижаків, що забезпечує безпеку стада. На карті світу ареали їхнього проживання часто збігаються з гірськими системами – Альпами, Кавказом, Гімалаями та Карпатами. У таких зонах вони долають значні дистанції, переміщуючись між пасовищами, розташованими на різних висотних рівнях. Це сприяє не лише підтримці високого тонусу м'язової системи, а й регулярному оновленню раціону. Завдяки глибокому розумінню місцевого ландшафту кози ефективно використовують природні укриття, такі як печери та скельні виступи, що захищають їх від сильних вітрів та злив. У таких умовах вони здатні витримувати температурні амплітуди від мінус 20 градусів взимку до 35 градусів спеки влітку, демонструючи дивовижну адаптивність, яка формувалася протягом багатьох тисячоліть. Поширений міф про низький рівень інтелекту свійських кіз був повністю спростований сучасною етологією. Наукові дослідження довели наявність у Капра хіркус високого рівня когнітивної гнучкості та вражаючої тривалої пам'яті. В експериментах тварини, навчені складним двоетапним завданням із вилучення їжі, безпомилково відтворювали вивчений алгоритм дій через 1 місяць, а згодом і через 10 місяців без жодних проміжних тренувань. Примітно, що кози, які не мали змоги спостерігати за діями інших, демонстрували таку саму швидкість опанування навички, як і ті, що бачили демонстрацію. Це свідчить про те, що ці тварини воліють спиратися на власний аналітичний досвід та індивідуальне навчання, а не на просте соціальне копіювання чи сліпе наслідування. Когнітивні можливості кіз виходять далеко за межі простих харчових рефлексів. Вони володіють витонченою здатністю розрізняти емоції людей за виразом обличчя. Експерименти засвідчили, що кози надають перевагу взаємодії із зображенням щасливих, усміхнених людей, свідомо ігноруючи сердиті обличчя. Особливий інтерес викликає той факт, що позитивні людські емоції стимулювали більшу активність, коли зображення знаходилися у правій частині тестової зони. Це вказує на використання лівої півкулі головного мозку для обробки позитивних стимулів, що є ознакою складної нейронної організації. Окрім взаємодії з людьми, кози мають розвинену систему внутрішньовидової емпатії. Вони здатні тонко диференціювати емоційні стани своїх родичів, спираючись виключно на акустичні параметри їхніх контактних сигналів. Сприйняття позитивно або негативно забарвленого мекання безпосередньо впливає на вегетативну нервову систему слухача, змінюючи варіабельність його серцевого ритму. Це прямий доказ існування механізму емоційного резонансу всередині отари, завдяки якому тварини відчувають стан одне одного навіть на відстані. Система комунікації кіз – це складний комплекс візуальних та акустичних сигналів, де кожен рух і звук мають чітке смислове навантаження. Попри поширене уявлення про хаотичне мекання, ці тварини володіють унікальним голосовим спектром. Наукові дослідження доводять, що кози мають індивідуальний тембр голосу, за яким члени отари безпомилково впізнають один одного. Більше того, вони здатні передавати через звуки тонкі відтінки емоцій, від легкого хвилювання до гострого стресу. Гострота емоційного стану регулюється частотою та інтонацією мекання.
Наприклад, материнський заклик до козеняти звучить на зовсім інших частотах, ніж тривожний сигнал про наближення небезпеки. Проте звукова палітра – це лише частина комунікації. Вона працює в синергії з багатою мовою тіла, головним індикатором якої є положення вух. Це живе дзеркало настрою дозволяє миттєво щитувати психологічний стан тварини. Коли вуха спрямовані вперед, це вказує на позитивний настрій, цікавість та активний інтерес до оточення. Натомість притиснуті або різко відведені назад вуха сигналізують про внутрішню тривогу, страх або назріваючу агресію. Додатково кози використовують рухи хвоста, напругу м'язів шиї та навіть специфічне тупання копитом, щоб попередити сородичів про загрозу. Така деталізована система візуальних та акустичних маркерів дозволяє отарі підтримувати ідеальну згуртованість та миттєво координувати дії у відповідь на виклики зовнішнього світу. Глибоке розуміння інтелектуальних особливостей кіз докорінно змінює підходи до їх утримання та догляду. Сучасні фермерські практики все частіше відмовляються від жорстких методів примусу на користь стратегії, що базуються на стимулюванні природної допитливості тварин. Замість монотонних умов утримання прогресивні господарства впроваджують елементи когнітивного збагачення, створення складних середовищ із перешкодами, головоломками для отримання їжі та змінними ландшафтами. Це дозволяє козам реалізувати свій високий інтелектуальний потенціал, що безпосередньо позитивно впливає на їхнє здоров'я та продуктивність. Встановлення довірливих відносин між людиною та козою, заснованих на розумінні їхньої здатності до емпатії, мінімізує рівень стресу в отарі, роблячи тварин спокійнішими та більш керованими. Коза в такому середовищі перестає бути лише об'єктом догляду, перетворюючись на партнера, здатного до навчання та складної соціальної взаємодії. Свійська коза є одним із найефективніших травоїдних у світі завдяки своїй здатності трансформувати грубу, малопоживну рослинність у цінні біологічні ресурси. На відміну від овець, які надають перевагу низьким травам, кози є збирачами гілкового корму. Їхня поведінка під час їжі виглядає як ретельний пошук. Завдяки надзвичайно рухливій верхній губі та гострим зубам вони здатні обирати найбільш поживні пагони, листя, квіти чи кору, залишаючи недоторканими грубі частини стебел. Це дозволяє їм отримувати максимум енергії навіть у тих умовах, де інша худоба відчувала б критичний дефіцит поживних речовин. Основа харчового успіху кози – це її складна травна система, що функціонує як потужний біореактор. Їжа потрапляє до чотирикамерного шлунка, де ключову роль відіграє рубець – величезний резервуар, наповнений мільярдами симбіотичних мікроорганізмів. Тут відбувається інтенсивна мікробіологічна ферментація. Бактерії та найпростіші розщеплюють стійкі рослинні волокна, зокрема целюлозу, на доступні для організму легкі жирні кислоти, які є головним джерелом енергії. Окрім цього, мікроорганізми самі стають цінним джерелом білка, який коза отримує після проходження цих бактерій через нижні відділи шлунково-кишкового тракту. Цей процес дозволяє тварині виживати на дієті, що складається з жорстких гілок, тернистих чагарників та сухостою, які для більшості інших копитних є абсолютно непридатними для засвоєння. Важливою особливістю травлення є процес відригування та повторного пережовування їжі, так звана жуйка. Коза повертає порції напівперетравленої маси з рубця назад до ротової порожнини, щоб механічно подрібнити їх та наситити слиною, яка відіграє роль важливого буфера для стабілізації кислотності в шлунку. Це забезпечує максимальну ефективність мікробіологічного розщеплення. Окрім того, травний тракт кози має високу швидкість проходження маси, що дозволяє їй частіше споживати невеликі порції корму, підтримуючи постійний рівень метаболізму. Життя отари – це чітко налагоджений годинник, де кожен біологічний процес підпорядкований суворим законам природи.
Попри те, що статева зрілість у кіз настає вже у віці 6 місяців, фізіологічно до виношування потомства тварина готова ближче до року. Сама природа потурбувалася про те, щоб поява малят збігалася з періодом максимальної кормової бази, тому цей процес тонко регулюється тривалістю світлового дня. Як тільки осінні дні коротшають, епіфіз тварини дає сигнал до вивільнення гормонів, запускаючи період гону. У цей час поведінка цапів кардинально змінюється. Вони починають виділяти специфічний мускусний секрет із залоз біля основи рогів і вдаються до особливого ритуалу флемену. Задираючи верхню губу, цапи вловлюють запахи самок своїм вомероназальним органом, чутливим хімічним локатором. Леткі феромони самця працюють як потужний біологічний ключ. Вони не просто приваблюють самок, а здатні запускати і синхронізувати овуляцію навіть у тих кіз, які ще не увійшли в еструс. А попереду 5 місяців вагітності, протягом яких організм матері повністю перебудує свій метаболізм, віддаючи всі ресурси плоду, що активно росте. Поява козеняти на світ – це миттєвий старт у жорстких умовах вертикального світу, де слабкість означає загибель. Уже за 30-60 хвилин після народження маля робить перші спроби піднятися, а за кілька годин впевнено крокує за матір'ю. У ці хвилини запускається критично важливий психологічний процес – імпритинг. Мати ретельно вилизує козеня, запам'ятовуючи його унікальний запах, а маля фіксує в пам'яті її голос та силует. Ключ до його фізичного виживання в перші години схований у молозиві. Воно насичене не лише енергією, а й готовими імуноглобулінами. Завдяки унікальній проникності кишківника новонародженого, ці захисні антитіла потрапляють напряму в кровотік, створюючи надійний пасивний імунітет. Справжній біологічний щит від інфекції, без якого маля не протрималося б і кількох днів на відкритому випасі. Перші тижні життя козеня росте вражаючими темпами, подвоюючи свій ваговий показник за лічені дні. Його поведінка стає суцільним тренувальним табором. Через ігри, стрибки, несправжні бої рогами та балансування на найменших камінцях чи колодах маля розвиває вестибулярний апарат і координацію рухів. Ці хаотичні, на перший погляд, веселощі насправді є жорсткою біологічною необхідністю. Так тренується м'язова пам'ять та відточується унікальне вміння оцінювати щеплення копит із поверхнею, що згодом врятує життя на справжніх вертикальних крутосхилах. У цей же період козенята починають збиватися у так звані дитячі садки – мікрогрупи всередині отари, де під наглядом однієї-двох дорослих самок вони проходять первинну соціалізацію та вчаться взаємодіяти в команді. Перші тижні життя козеня харчується виключно молоком, але паралельно починає досліджувати світ на смак. Покусуючи траву, підбираючи частинки ґрунту та злизуючи слину дорослих особин, маля несвідомо здійснює найважливіший фізіологічний процес – засів власного травного тракту. Так у його шлунок потрапляють необхідні бактерії. Ця мікробіологічна колонізація перетворює рубець із бездіяльного мішка на потужний біореактор, здатний розщеплювати складні рослинні вуглеводи. Поступово до 4 місяців лактаційний період завершується, зв'язок із материнським молоком слабшає і підліток повністю переходить на дорослий раціон. Його травна і скелетна системи стають остаточно адаптованими до автономного виживання у складі дорослої отари. Генетично закладений життєвий цикл кози становить близько 10 років, проте за сприятливих умов і якісного харчування вони здатні долати 15-річний рубіж. В умовах отари таке довголіття має глибокий еволюційний сенс. Старі, досвідчені особини перетворюються на живі бібліотеки колективної пам'яті. Саме вони, маючи уповільнений економний метаболізм та спокійний характер, вільний від безглуздої паніки, ведуть стадо за собою. Соціальна вага таких патріархів величезна, адже саме завдяки їм знання про ландшафт і стратегії виживання передаються від покоління до покоління, замикаючи безперервне коло життя.
Наукові дані підтверджують, що свійська коза стала першим одомашненим жуйним савцем в історії людства. Процес, що назавжди змінив взаємовідносини між людиною та тваринним світом, розпочався приблизно 10-11 тисяч років тому на теренах родючого півмісяця, регіону, що охоплює сучасні землі Туреччини, Ірану, Іраку та Сирії. Генетичний аналіз чітко вказує на те, що єдиним диким прабатьком усіх сучасних домашніх кіз є дикий безоаровий козел, або Capra aegagrus, який і сьогодні мешкає у високогірних екосистемах Західної Азії. Перехід від дикого стану до свійського відбувався не як раптовий акт, а як продумана двохетапна схема. На першому етапі неолітичні спільноти здійснювали тривалий менеджмент диких стад. Вони контролювали міграції тварин, поступово привчаючи їх до людської присутності та проводячи первинний селективний відбір найменш агресивних особин. Лише на другому етапі відбулося безпосереднє одомашнення, коли кози повністю інтегрувалися в господарський уклад людини, переставши бути залежними від сезонних циклів дикої природи. Після одомашнення кози разом із людськими спільнотами вирушили у велику міграцію. Основними шляхами їхнього розселення стали два головні напрямки. Перший через Балканський півострів до Європи, куди кози потрапили близько 8 тисяч років тому, поступово освоюючи гірські масиви Середземномор'я та Альп. Другий шлях – східний, що пролягав через Іранське нагір'я до Центральної Азії та Індійського субконтиненту, де тварини адаптувалися до мусонного клімату та посушливих степів. У цей період кози стали справжніми супутниками колонізації нових земель. Завдяки своїй здатності до швидкого розмноження та невибагливості вони дозволяли переселенцям виживати в абсолютно нових екологічних умовах, де випас великої рогатої худоби був неможливим через дефіцит корму. Однією з найбільш захопливих сторінок еволюції Capra hircus є спростування класичної теорії пляшкового горла. На відміну від багатьох інших свійських тварин, перші домашні кози не зазнали різкого зменшення генетичного різноманіття. Це пояснюється тим, що процес одомашнення відбувався одночасно в багатьох осередках і охоплював величезну кількість різнорідних диких популяцій. Більше того, у процесі розселення світом домашні кози зазнали генетичного впливу через природне схрещування з іншими дикими представниками роду Капра, зокрема з кавказьким туром. Саме від нього сучасні кози успадкували ген, що кодує специфічні муцини шлунково-кишкового тракту. Ці білки забезпечують тваринам підвищену резистентність до різноманітних паразитарних інвазій та патогенів. Це еволюційне збагачення геному зробило козу одним із найбільш витривалих видів, здатних освоювати ніші від вологих субтропіків до холодних високогір'їв, де інші копитні не витримували конкуренції з суворим кліматом та хворобами. Історія свійської кози – це історія людства, що вийшло за межі мисливства та збиральництва. Поява одомашненої кози стала каталізатором неолітичної революції, адже вона надала нашим пращурам стабільний доступ до високоякісного білка, молока та сировини для одягу, не вимагаючи при цьому постійного кочового способу життя, необхідного для полювання на диких копитних. Близько 10-11 тисяч років тому на території родючого півмісяця перші землероби зрозуміли, що утримання кіз поряд із поселеннями дає значну перевагу. На відміну від великої рогатої худоби, яка потребувала величезних пасовищ з багатою травою, кози були надзвичайно невибагливими. Вони могли ефективно перетворювати чагарники, кору та суху рослинність, те, що було непридатним для харчування людини чи інших домашніх тварин, на енергію, молоко та м'ясо. Це дозволило людським спільнотам закріпитися в посушливих або гірських районах, де землеробство було ризикованим, створюючи умови для виникнення перших постійних поселень. Історична роль кози виходить далеко за межі харчового забезпечення.
З початком бронзової доби козяча шкіра стала основним матеріалом для виготовлення міхів для води, вина та зерна, справжніх цистерн давнього світу. Завдяки мобільності, яку забезпечували ці шкіряні міхи, людство отримало змогу здійснювати тривалі переходи через пустелі, що відкрило нові шляхи для торгівлі між Месопотамією, Єгиптом та долиною Інду. Крім того, козяча шерсть стала основою для створення перших тканин, а їхні міцні сухожилля використовувалися для виготовлення луків та кріплень, що кардинально змінило військову справу того часу. З плином тисячоліть свійська коза стала невід'ємною частиною культурного ландшафту. У багатьох давніх цивілізаціях, від Еллади до гірських племен Кавказу, коза стала символом життєстійкості та достатку. Античні тексти, зокрема твори Гомера, неодноразово підкреслюють роль кози як основи добробуту сільських громад. Історично склалося так, що коза стала коровою бідних, забезпечуючи виживання цілих поколінь селян під час воєн, неврожаїв чи епідемій, які вражали іншу худобу. Ця здатність до виживання у найскладніших історичних умовах зробила свійську козу не просто сільськогосподарською твариною, а справжнім архітектором людського виживання протягом останніх 10 тисяч років. Взаємодія людини зі свійською козою ґрунтується не на спільному підкоренні, а на складному соціальному інтелекті тварини. На відміну від овець, чия поведінка часто керується стадним інстинктом та автоматичним слідуванням за лідером, кози демонструють високий рівень індивідуалізму та вибірковості. Вони володіють вражаючою довготривалою пам'яттю і тримають у голові деталізовану когнітивну карту середовища, безпомилково згадуючи складні маршрути до пасовищ чи прихованих джерел води навіть через кілька років. При взаємодії з людиною коза ніколи не виступає пасивним виконавцем команд, вона щоразу оцінює ситуацію. Якщо тварина стикається із надто складним завданням, вона використовує стратегію, яку вчені називають соціальним зверненням. Коза не влаштовує безглузду паніку, а зупиняється і починає переводити погляд з недоступного корму на обличчя людини, буквально просячи про допомогу. Така здатність використовувати людину як інструмент для вирішення власних задач – ознака виняткового когнітивного розвитку, яка вкрай рідко зустрічається серед копитних. Цей зв'язок працює і у зворотному напрямку. Кози мають тонку емпатію та дивовижну здатність читати людину. Вони чітко розрізняють індивідуальні голоси, ходу і навіть вираз обличчя, усвідомлено віддаючи перевагу доброзичливим мімічним маркерам та спокійним інтонаціям. Довіра, побудована на такому розумінні, має цілком практичне значення. Відсутність хронічного стресу в отарі безпосередньо стабілізує метаболізм тварини, суттєво підвищуючи їхню продуктивність. У різних куточках планети ця синергія набула унікальних форм, перетворившись на справжній культурний код. Наприклад, у високогір'ях українських Карпат і досі живе традиція особливого кликання – специфічних звукових сигналів та розпівів, на які реагує лише конкретна своя отара. Це вкотре доводить, що коза здатна до вибіркового навчання та глибокої прив'язаності. Зрештою, сучасні відносини людини і кози – це не класична експлуатація, а повноцінний міжвидовий діалог, де тварина виступає активним і вибагливим партнером, що змушує людину поважати свій інтелект і підлаштовуватися під власні потреби. Основними природними ворогами свійської кози, що збереглися від її дикого предка, безоарового козла, є великі хижаки – вовки, леопарди та ведмеді. Оскільки свійські кози часто випасаються у важкодоступних гірських або лісових місцевостях, їхня система безпеки базується на високій пильності та здатності до швидкої мобілізації.
Ключовою лінією захисту тварини є її сенсорна система. Завдяки горизонтальній формі зіниць кози мають панорамний зір, дозволяючи виявляти рух хижака на периферії навіть під час спокійного випасу. Як тільки загроза ідентифікована, стадо миттєво реагує. Кози демонструють неймовірну координацію рухів, яка є наслідком тисячолітньої еволюції у складних ландшафтах. Завдяки потужній мускулатурі, плечового поясу та анатомічним особливостям копит вони здатні здійснювати стрибки на висоту до кількох метрів, вертикально долаючи круті схили, де більшість наземних хижаків втрачають швидкість та перевагу. На відміну від багатьох інших видів, у кіз захист від хижаків – це не лише індивідуальна втеча, а й скоординована соціальна дія. У разі небезпеки стадо часто формує щільну групу або ж, навпаки, розсіються в різних напрямках, щоб дезорієнтувати переслідувача. Досвідчені особини в отарі, які пам'ятають розташування безпечних зон, кам'янистих виступів чи вузьких ущелин, де хижак не може ефективно атакувати, стають природними навігаторами для молодняку. Ця здатність до колективної пам'яті про небезпечні ділянки місцевості є найважливішим фактором збереження поголів'я в екстенсивних умовах господарювання. Сучасні свійські кози адаптували ці давні інстинкти до нових умов. Навіть у домашніх умовах вони зберігають вроджену обережність щодо незнайомих звуків та рухів, що нагадують поведінку хижаків. Ця недовірливість є їхньою головною еволюційною перевагою. Коза рідко стає жертвою нещасного випадку, оскільки постійно контролює простір навколо себе. Саме поєднання фізичної спритності, розвиненої пам'яті на ландшафт та вродженої обережності дозволило цьому виду не лише вижити, а й розселитися по всій планеті, залишаючись надзвичайно стійкими до викликів середовища. На сьогодні чисельність свійської кози на планеті перевищує 1 мільярд особин. Це вражаюче число робить їх одним із найуспішніших за чисельністю савців, проте за показниками глобальної популяції ховається тривожна тенденція – стрімка втрата генетичного різноманіття. Через орієнтацію сучасного промислового тваринництва на вузькоспеціалізовані високопродуктивні породи багато аборигенних видів, що адаптувалися до локальних екосистем протягом тисячоліть, опинилися на межі зникнення. Головним викликом для популяції залишається генетична ерозія, коли унікальні породи, які мають природний імунітет до місцевих хвороб або здатність виживати на вкрай бідних кормах, витісняються глобальними промисловими породами, світ втрачає неоціненний біологічний капітал. Втрата такої породи – це назавжди зниклий набір генів, який міг би стати ключем до виживання в умовах майбутніх кліматичних змін. Сучасний захист популяції базується на комплексному підході. Насамперед, це стратегія збереження інсіту, що передбачає підтримку автентичних господарств, де продовжують розводити аборигенні породи в їхніх природних умовах. Саме такий підхід забезпечує природний відбір і збереження поведінкових рис, сформованих століттями. Паралельно розвивається напрям екс-сіту, що полягає у створенні державних та наукових банків генетичного матеріалу. Кріоконсервація ембріонів та сім'я дозволяє зберегти потенціал порід навіть у разі катастрофічного скорочення їхньої чисельності. Критично важливою ланкою є міжнародний інформаційний моніторинг, за допомогою якого профільні організації проводять постійний облік порід, класифікуючи їх за рівнем загрози. Це дозволяє вчасно спрямувати зусилля на відновлення популяцій, що потрапляють у червону зону. Таким чином, захист сучасної кози – це перехід від споживацького ставлення до усвідомленого кураторства. Ми перестаємо бути лише користувачами ресурсу, стаючи гарантами його біологічного майбутнього. Підтримка генетичного розмаїття сьогодні – це інвестиція в продовольчу безпеку майбутнього, адже здатність кози до виживання в екстремальних умовах стане вирішальною в епоху екологічної нестабільності.
Зрештою, що ми маємо? 10 тисяч років тому люди зрозуміли, що ці тварини – ідеальний варіант для того, щоб не бігати за здобиччю по всьому світу. Вони витривалі, нахабні, розумні і здатні вижити там, де інша худоба просто здається. Кози не стали іграшковими придатками цивілізації, вони зберегли свій характер. При бажанні вони все ще здатні підкорити будь-який схил, майстерно ігнорувати ваші команди і дивитися на світ з тією самою незалежністю, що і їхні дикі предки. А як ви вважаєте, чи справді кози найбільш незалежні з усіх свійських тварин? Діліться своїми історіями та спостереженнями в коментарях. Найцікавіші обговоримо разом. Більше фактів про тварин та останні новини зі світу науки чекають на вас у нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі, підписуйтесь і ставайте частиною нашої спільноти.